Я, як завжди, хочу сказати дуже багато, але половину все забуваєте. Дивіться, саме перше, що хочу подякувати людям, ви безподобно. Так як провели цей час діти, такого, що в Мурсії не було. І з Києва волонтери двоє теж говорять, що дітей відправляють на багато держав, і вони віддихають багато де, але такого віддиху, як вони мали в Мурсії, ще не було дітей. Люди, які були з дітьми, приїжджали дуже багато, люди, які оплачували ресторан, Макдональдс, були, які заплатили. Я ще в життю не бачив, щоб з такою радістю тратили люди гроші на чужих дітей. Вони тішилися, як маленькі діти. Люди організувалися, взяли дітей в кондоміну і там робили закупини для дітей. Я чесно, в Мурсії, я навіть не знаю, чому ще церкву свою не побудують з такими людьми. Повірте, ми можемо все. Тому що я бачу людину, яка потратила на дітей гроші, тоді відтягує, знайшла 50 євро, скаче до неба і каже, я ще біжу їх тратити. Це на чужих. Так що від щирого серця я вам дякую, дуже вдячний за допомогу і за те, що ви зробили. Дуже вам дякую. Вже є звіт за перших дітей, ми вже зробили звіт, тільки ще вже бухгалтер доведе його до ладу, там від першої поїздки лишилося 290 євро. Ми ще не знаємо, що потратили за місяць Злопогану, ще доведемо, може бути більший залишок або менший трохи. Цього не знаємо. Це, що ми в основному взяли. Весь звіт є, всі чеки, вплоть до того, що на кожному чеку написано, в який день, які гроші тратилися. Є чек за солярку. В той день їхали туди і туди, везли дітей, потратили стільки солярки і забрали на стільки грошей. І на кожному чеку то підписано, всі чеки ми вам принесемо, ви побачите. Добре, по-друге дітей їде 5 дівчат і 3 хлопчики, ну і 2 супроводжувачі. Вони приїдуть, точно не знаю, з вівторка на середу, або по-моєму, з вівторка на середу. Грошей на 18 число цього місця було зібрано 4750 євро. Всі гроші, які люди здавали в руки мені, Андрію і Тані, підписано. На кожному листу є ім'я кожної людини і фамілія. Наприклад, я зібрав 750 євро. Є весь список людей, які мені давали до 18 числа. Бо зараз є ще більше. Мені дали вчора 150 євро, 50 з Картахени, 100 євро Юрчика дала, і пані Любов тільки що дала 200 євро знову на дітей. Так що вже навіть, якщо взяти, грубо говоря, є 5 тисяч євро на дітей. Це є забагато. Чесно скажу, забагато. Тому що 30 тисяч гривень на білет, минулого разу ми білет оплачували самі. 30 тисяч гривень на білет дали волонтери з Києва. Ми тільки доплатили 985 або 3 євро. Точно, 5 або 3 євро. Це до білетів. Хата в Лупогані, вчора, наскільки я знаю, школа Святого Миколая, напевно, платить практично майже всю хату, ми тільки доплатимо, що їм буде не вистачати. І лишається велика кількість грошей. Одним словом, буде за що прийняти дітей і ще лишаться гроші. Гроші, коли залишаться, ми принесемо в церкву, весь звіт і всі гроші, які залишилися. Ви, так як ви збирали, це і ваші гроші, ви самі вирішите, що з ними робити. На армію зараз завжди щось треба, а в основному зараз вже таких потреб, як богатизів, в тому всьому немає. Ви знаєте, що останнім часом ми закупили безпілотники, квадрокоптери і відправили 2 групи хлопців. Одна група хлопців була в Медоборах, друга група хлопців, що недавно що відправили, була в Трускавці, по-моєму. Якщо ви побажаєте, ми вам скажемо залишок грошей, їх дешевше буде оздоровити просто навіть з передової, коли є в них 10 днів відпуску. Взяти їх з передової, оплатити або Медобори, або Трускавці, або ще один санаторій. І за ті гроші, які залишаться, ми можемо оздоровити 5 хлопців, 10 хлопців на той період часу, коли вони будуть в відпуску, на той. Одним словом, таке гроші є і весь залишок, який залишиться, ми принесемо в церкву. Ви, вся громада Мурсії, ви збирали на цих дітей, ви їм організували то, ми тільки помогли трошки, і ви вирішите самі, що з ними робити. Все, дуже дякую. І дякую дійсно від щирого серця. Я чесно, за стільки років я перший раз бачив стільки добрих людей і таке ставлення людей. А у люди ви помінялися, бо я не знаю, бо я ніколи не замічав, що у нас стільки гарних людей. Дякую вам за це.
як ми починали, то десь Віктор плакав, і пані Тетяна плакала. Ні, я потім запишу. А слава Богу, і друга